воєнний стан вніс певні корективи в саму структуру навчального року. Значить, наразі учні черкаських шкіл займаються на дистанційній формі навчання. Всього в місті в нас є близько 28 тисяч учнів шкіл. Значить, 97,7% учнів наразі охоплені дистанційною освітою. Що стосується учнів, які доєдналися до навчального процесу із так званих гарячих точок України, то це близько тисячі осіб. Наразі вони, тобто, обрали самостійно заклади освіти, які, скажімо, їм є ближчими там до душі, до розміщення і так далі, і доєднуються до навчальних процесів по кожній по своїй паралелі. Дійсно, я думаю, що за 2 роки ми все-таки натренувалися працювати в дистанційній освіті, але зрозуміло, що для всіх учасників освітнього процесу дистанційна освіта, вона завжди є важчою, ніж освіта офлайн, тому що це є певна трудність встановлення контакту, сприйняття там інформації і так далі. Тому тут є багато різних нюансів, але, ну, на жаль, є такі вимоги. Цей рік взагалі важко назвати повноцінним, тому що там корективи вніс ковід, тут початок війни, тому він був важким, скажімо, і треба віддати належну оцінку нашим педагогам, які, незважаючи на всі ці трудності, працюють, вкладають, навчають. І я скажу, що діти, в принципі, повернулися до дистанційної освіти з таким певним, з певним задоволенням. Тому це дуже гарно. ЗНО ДПА в цьому році не буде. Навчальний рік закінчиться 27 травня. Департамент освіти рекомендує. Зрозуміло, що наразі навчальні заклади будуть дещо коригувати свої програми за рахунок ущільнення, інтенсифікації навчального процесу. Ну, але це те, що маємо. Що стосується вручення атестатів, то наразі відповіді на це питання ще не дамо, тому що багато чого залежить від, скажімо, інших структур, які мають підготувати до видачі атестатів. Тут немає іншого підходу, всі принципи залишаються такими ж. Тому, якщо відповідні навчальні дисципліни будуть складені, то всі зрозуміли, що перейдуть до наступного класу. Зрозуміло, що випускного в такому форматі, як він був щорічно, такого не буде. Зрозуміло, що багато чого все-таки будуть вносити та ситуація, яка буде в регіоні на той період, про який ми будемо говорити. Це більш за все, що це будуть перші числа червня місяця. Я думаю, що ми подумаємо над форматом, але зрозуміло, що це будуть не святкові заходи, це не будуть масові заходи, тому що чудово розумію випускників, розумію, що це важливий день і важливий етап в їхньому житті, але питання безпеки, ну, це питання номер один. Тому ми будемо орієнтуватися по ситуації, яка буде в регіоні на той період. Але те, що це не буде святкові заходи, як це було щорічно, це 100%. Ситуація в регіоні наразі дозволяє нам оголошувати набір в перші класи. І поки що це все буде відбуватися за тим графіком і принципом, як це відбувалося в минулі роки. Слава Богу, Черкащина наразі безпечний регіон, і це дозволяє освіті все-таки працювати, ну, можливо, дещо в іншому режимі, але все-таки в стабільному. Все залежить абсолютно від ситуації. Чому немає очного навчання? Тут питання виключно безпеки. Так, у нас, окрім шкіл, не працюють і садочки. Якщо школи працюють на дистанційній освіті, то, скажімо, садочки не працюють взагалі. Питання, знову ж таки, безпеки, тому що, ну, ми маємо гарантувати бомбосховища, ми маємо гарантувати безпеку дітям. Наразі в більшості міст України садочки так само не працюють, і все залежить від ситуації, навіть в тих регіонах, де наразі є безпечно. Тому питання безпеки – питання номер один. Коли ми тільки зможемо гарантувати всім учасникам освітнього процесу безпеку, відразу повернемося до очного навчання. У нас немає закладів освіти в Черкасах, які б не займалися чимось, окрім навчального процесу. Зрозуміло, що навчальний процес це стоїть на першому плані, а далі, ну, скажімо, хтось
готує і харчує Збройні Сили України, хтось збирає гуманітарну допомогу, хтось готує різного плану тушонки, каші і так далі, хтось розміщує переселенців. І це, можна сказати, найважча робота, тому що школам доводиться працювати в режимі 24/7 і розмістити людей, і прохарчувати, і надати їм відповідну допомогу, і забезпечити зручний побут, тому що якщо раніше школи використовувалися виключно для транзитних переселенців, то наразі ми вже приймаємо і тих осіб, які приїжджають в Черкаси на постійній основі. Тому питання житла і створення належних умов – це питання номер один. Наразі за ініціативи міського голови Анатолія Васильовича ми розглядаємо можливість перетворення закинутих дошкільних навчальних закладів з якимись мінімальними ремонтами і вкладеннями у житло для тимчасово переміщених осіб, тому що кількість стає достатньо велика, багато є, там, скажімо, вагітних жінок, людей похилого віку, людей з дітьми. І ну, це та категорія, які в першу чергу треба дати якісь хоча б мінімально комфортні. В нас працює наразі, приймає дві школи людей на постійній основі. Одна вже не приймає, взагалі не здійснює прийом, тому що там вже є більше 170 осіб. Ну, тобто прийняти більшу кількість і надати їй належні умови школі буде важко. Тому ми на цьому зупиняємось, ми відкриваємо наступні пункти. І такі пункти будуть відкриватись до тих пір, поки будуть їхати люди. Тому ми готові прийняти всіх, все, що ми можемо зробити, і створивши якісь комфортні умови, зрозуміло, що ми це будемо робити. Скільки ще ми можемо прийняти так навіть по школі? Скільки є шкіл, скільки будемо приймати. Не буде шкіл, будемо приймати в якихось інших закладах, але кожен, хто приїде в Черкаси, є чітка позиція Анатолія Васильовича, є чітка позиція, там, скажімо, нашої команди про те, що кожен, хто приїде і вибере Черкаси, ми маємо створити абсолютно всі умови, аби люди себе тут почували комфортно, почували себе безпечно. Ми харчуємо, ми розміщуємо і турбуємось про побут так, як це можливо зробити. Зрозуміло, що це не якісь надумови. Ми це все чудово розуміємо, але зараз ми це питання намагаємось вирішувати для того, аби все ж таки людям було трошки краще у нас. Ну, їх насправді ще мало, їх більше 6 штук, але ну, маємо розуміти, що не всі заклади можна малими силами зробити, тому що є там заклади навіть на Південно-Західному районі, відсоток руйнування яких складає більше 55%. Це дуже серйозні капіталовкладення, це багато часу займе, тому зараз ми візьмемо ті садочки, які знаходяться в більш-менш придатному стані, які можна зробити швидше, тому що у нас насправді такого часу на розтяжку немає, людям потрібно вже зараз дати якісь нормальні умови. Ну, тут насправді дуже велику роль в усьому забезпеченні. Відіграють батьки, відіграють волонтери. Дійсно, дуже активні. І велика подяка всім, хто допомагає, хто чим може. Хтось допомагає фізичною силою, хтось допомагає ресурсом, допомагає продуктами, допомагає одягом, допомагає постілем. Тому не можна сказати, що це заслуга когось одного. Тут насправді велика-велика, така, знаєте, колосальна робота. І кожен, як такий, знаєте, пазл склався і зробив велику гарну справу. Я думаю, що якщо ви поїдете в нашу школу, яка приймає переселенців, ну, ви насправді будете приємно вражені тим, наскільки все продумано, забезпечено, зроблено. І зрозуміло, що ми беремо цю школу за приклад для інших навчальних закладів, яким доведеться приймати внутрішньопереміщених осіб. А взагалі сподіваємося, що все-таки 1 вересня наші школи, до 1 вересня наші школи перетворяться знову на школи, і ми все-таки будемо приймати дітей, а не внутрішньопереміщених осіб.